Екватор тижня, 18 березня. На календарі до вашої уваги найактуальніші новини України та краю. В студії працює Яна Шершун. Вітаю вас. Впродовж випуску говоримо про таке. Апарати штучної вентиляції легень, додаткова закупівля. Вирішували засідання обласної ради, прийняті рішення, сесія Хустської райради. Превентивні заходи, захист чи небезпека, резонансне вбивство, чергове судове засідання. Відзначили сторічний ювілей. Війна триває. Проросійські бойовики на Донбасі минулої доби накрили українських захисників біля Новотошківського мінометним вогнем. Загалом противник запустив 15 мін 82-го калібру, внаслідок чого двоє українських бійців отримали осколкові поранення. Наразі стан їхнього здоров'я задовільний, їхнім життям нічого не загрожує. Такі злочинні дії російських окупантів ще раз підтверджують те, що ворог цілеспрямовано порушує режим припинення вогню та не бажає дотримуватись існуючих мирних домовленостей. Верховна Рада на позачерговому засіданні 17 березня ухвалила законопроект про боротьбу з поширенням коронавірусу. І сьогодні його підписав президент Зеленський. Що він передбачає? Організація оперативної закупівлі робіт і послуг, необхідних для ліквідації та недопущення епідемії, через переговорну процедуру, скорочену до одного дня. Можливість повної передоплати за товари і послуги, які закуповуються для запобігання та боротьби з коронавірусом. Звільнення від сплати ввізного мита та ПДВ ліків і медичних виробів, що закуповуються з метою запобігання і боротьби з коронавірусом. Заборона на проведення заходів державного нагляду і контролю на період карантину. Введення карантину прирівнюється до форс-мажорних обставин. Надання населенню можливості працювати дистанційно на період карантину або надання відпустки. Порушення обсервації тягне за собою адміністративне покарання, умисне зараження людей, кримінальну відповідальність. Законопроектом передбачено додаткові надбавки в розмірі 200% медперсоналу й іншим особам, які працюють над ліквідацією епідемії коронавіруса. Внесення змін до Трудового кодексу, можливість надання оплачуваної відпустки. Варто відзначити, що закон є тимчасовим і діятиме протягом 3 місяців. На Рахівщині у 2 осіб є підозра на COVID-19. Як повідомив Володимир Семулик, директор КНП «Рахівська районна лікарня», до обласної інфекційної лікарні доправили 2 пацієнтів 1975 та 1996 року народження з села Верхнє Водяне. Молодший чоловік нещодавно повернувся з Чехії і за кілька днів в нього та його батька з'явились симптоми вірусної інфекції. З'явищами Острої респіраторної інфекції і високою температурою у обласну клінічну інфекційну лікарню міста Ужгорода. Чому? Тому що у сина є обмежений епідемамний син, приїхав із Чеської Республіки, з регіону, в якому було зареєстровано коронавірус. На даний стан їх стабільний, їм проводять весь комплекс діагностичних і лікувальних процедур у інфекційній лікарні, епідемамний стан у нашому селі стабільний, в ізоляції перебувають члени сім'ї, які контактували з ними. Сімейний лікар проводить щоденний огляд і моніторинг температури. В Мукачівській ЦРЛ є тести на виявлення коронавірусу та, за словами начальника відділу охорони здоров'я, вистачає всіх необхідних медикаментів на випадок спалаху коронавірусу. На позачерговій сесії депутати також прийняли рішення виділити додаткові кошти на закупівлю всього необхідного медобладнання. Яка ситуація в лікарні наразі – у сюжеті далі. Мукачівська ЦРЛ чи не єдиний державний заклад на Закарпатті, де вже є тести на коронавірус. На сьогоднішній день заклад повністю забезпечений тестами для проведення обстеження на коронавірус методом полімерно-ланцюгової реакції. Тобто це є точний метод, який дає високий результат достовірності захворюваності, наявності чи відсутності віруса в людини. І на цьому тижні, буквально завтра-післязавтра, ми очікуємо ще поступлення швидких тестів, які ми закупили також за кошти лікарні. І вони просто зараз проходять процедуру розмитнення.
Зараз у медичних закладах міста є 9 апаратів штучної вентиляції легень. Та на позачерговій сесії Мукачівської міської ради прийняли рішення про виділення ще 4 мільйонів гривень на придбання медобладнання. Ми додатково на сьогоднішній сесії ще нам виділили кошти для придбання 4 апаратів штучної вентиляції легень. І враховуючи ту ситуацію, що в Закарпатській області взагалі на сьогоднішній день відсутні газові аналізатори крові, то ми придбаємо також це обладнання, ми придбаємо високосучасний екстракорпоральний газовий аналізатор крові, який зможе бути дуже ефективним при наданні при важких респіраторних синдромах при ураженні коронавірусної інфекції. Міська лікарня з кінця місяця має в наявності реагенти для проведення 400 тестів. Ще близько 700 експрес-тестів заклади мають отримати централізовано із Міністерства охорони здоров'я. Станом на сьогодні в Мукачівській ЦРЛ вже зробили 11 тестів на коронавірус. Після проведеного медичного відбору за медичними показами, з урахуванням анамнезу подорожі, ми вже провели на сьогоднішній день 11 тестів. Всі вони є від'ємні. Варто пам'ятати, що такі тести громадянин може зробити виключно у випадку, якщо в нього є обставини, за яких людина могла стати носієм цього вірусу, відповідні медичні покази, симптоми, які підтвердить сімейний лікар. Контактуйте з сімейним лікарем. Якщо людина не перебувала в контакті і ніде не виїжджала, то вірогідність того, що вона є носієм, немає. Якщо вона повернулася з вогнища, знову ж, до сімейного лікаря буде прийнято рішення, чи шляхом проведення швидких тестів, чи проведення обстеження ПЛР буде проведено. На Закарпатті фіксують різке збільшення випадків розповсюдження різноманітних чуток та неправдивої інформації в зв'язку з введенням в державі карантину для боротьби з небезпечною коронавірусною інфекцією. Буквально кілька днів тому в мережі з'явилася інформація про гелікоптери, які буцімто розкидуватимуть вакцину від COVID-19. Минулої ж доби групи та пабліки закинули новий фейк, ніби відсьогодні на вулицях не має бути дітей. В умовах карантину вони повинні знаходитись вдома за порушення заходів. Порушникам загрожує штраф чи позбавлення волі. В Нацполіції закликають критично ставитися до таких чуток та повідомляти департамент кіберполіції про їхнє поширення. У відомстві наголошують, що ті, хто розповсюджує фейки в таких умовах, мають на меті поширення паніки та дестабілізацію ситуації. Разом з тим хочемо наголосити на необхідності дотримання всіх карантинних заходів, адже не менше фейків і неперевіреної інформації з'являється стосовно непотрібності всіх обмежень. Лікарі краю звертаються до громадян з проханням фільтрувати джерела отримання новин, а також дотримуватися всіх протиепідемічних заходів. Довго намагався уникати медійної активності, але, як то кажуть, вже накипіло. За останні дні прочитав багато постів людей, яких я особисто називаю антикарантинщиками. Мовляв, коронавірус – це фейк, карантин нікому не потрібен, ніякої проблеми з цим захворюванням немає, бізнес повинен працювати, діткам потрібно гуляти, ну і так далі, і тому подібне. Ви знаєте, я щиро поважаю думку кожної людини, і кожна людина може висловлювати вільно свої погляди на життя. Але хочу вам оцінити цікавий білоруський досвід по трансплантації. Кожен громадянин апріорі є донор. Ти можеш відмовитися від того, щоб бути донором, але у випадку необхідності тобі донорського органу, ти його вже ніколи не отримаєш. Тому я звертаюся до всіх цих писателів закінчувати свої пости приблизно такою фразою, що оскільки захворювання це є фейкове, у випадку виявлення в мене ускладнених форм, у мене та в моїх родичів, у моїх дітей, у моїх батьків ускладнених форм коронавірусної інфекції, від госпіталізації та лікування ми категорично відмовляємось, оскільки фейкове лікування – фейкове захворювання лікування не потребує. Аби відреагувати на ситуацію з коронавірусом і виділити кошти для протидії поширенню інфекції на Закарпатті, депутати обласної ради зібралися на позачергову сесію. Так, внесли зміни до програм розвитку та підтримки комунальних закладів охорони здоров'я і розвитку цивільного захисту на загальну суму понад 153 мільйони гривень. Більше про прийняті рішення у сюжеті далі.
135 мільйонів 749 тисяч гривень на програму розвитку та підтримки комунальних закладів охорони здоров'я і 18 мільйонів гривень на комплексну програму розвитку цивільного захисту. Загалом 153 мільйони 749 тисяч гривень виділили на засоби й заходи захисту закарпатців від коронавірусу. Заради цього рішення, яке прийняли одноголосно, депутати зібрались на позачергову сесію Закарпатської обласної ради. Акумулювання ресурсу для того, щоб область пройшла безпроблемно ситуацію із можливою епідемією. Ми зібрали всі кошти, які можливі, які не заблокують, без яких не зупиниться діяльність області. Перш за все, для захисту населення, для захисту тих людей, які будуть працювати, для захисту правоохоронців, для захисту МНСників, для захисту лікарів, які будуть могти, які будуть змушені працювати, можливо, із зараженими людьми. І також докупити антибіотики, докупити лікарства супутні, які будуть необхідні для того, щоб лікувати людей, докупити апарати штучної вентиляції легенів. Кошти витрачатимуться за погодженням двох комісій – медичної та бюджетної, які працюватимуть в онлайн-режимі. Координацію дій обласних служб здійснюватиме цілодобово регіональний штаб. Депутати висловили занепокоєння, що кошти є. Верховна Рада дозволила проводити закупівлі, оминаючи процедури, а от купити в такій ситуації апарати штучної вентиляції, легень, медзасоби та тести – насправді проблематично. Дали в співробу департаменту охорони здоров'я своїх фахівців, як фінансистів, які також допоможуть в моніторуванні. Це не наказом хочемо зробити, щоб підключитися в цю робочу групу. Я думаю, в такому плані, і коли в нас буде достатньо людей, щоб і моніторувати, і зв'язуватися з фірмами, і заключати договори, тоді ми швидше зробимо цю процедуру. Ухвалили рішення депутати про тимчасове припинення орендної плати, заходи з підтримки платників податків на період карантину. Також підняли питання всебічної проінформованості населення з метою посилення свідомого відношення людей до ситуації. Крім того, заручились і підтримкою поліції. Департаментом охорони здоров'я ОДА визначено 14 місць резервації. Я безпосередньо своїми заступниками об'їхали, дослідили місця, де будуть відбуватися резервації осіб, які доставлені з підозрою на коронавірус. Ми плануємо здійснювати охорону, забезпечувати безпеку в транспортуванні осіб до лікарні, готові до виконання поставлених нам задач забезпечення публічної безпеки. Крім того, ви знаєте, Верховна Рада прийняла рішення. На даний час ми можемо притягувати до адміністративної кримінальної відповідальності за порушення норм законодавства. Два звернення про негайне відновлення Державної санітарно-епідеміологічної служби України та пропозиція представникам всіх релігійних конфесій краю дотримуватись карантинних заходів підтримали депутати. Також затвердили звіт про виконання бюджету за 2019 рік з доходами майже 6 мільярдів 651 мільйон гривень та видатками у понад 6 мільярдів 773 мільйони гривень. Загалом розглянули 15 питань порядку денного. А в Хусті пройшла сесія районної ради. Більше про засідання та прийняті рішення дізнаєтесь за мить. Протидія поширення коронавірусу є головним викликом для всієї Європи і нашої країни. Тому забезпечення медустанов та медпрацівників всім необхідним є вкрай важлива. Ця тема стала ключовою для позачергового засідання Хуської районної ради, яке відбулося 17 березня. Всі мешканці Хуського району, та в принципі і всієї України, розуміють, що над нашими головами висить досить велика і серйозна загроза. Безпосередньо розуміючи, що на рівні району треба приймати швидкі рішення для того, щоб не блокувати район, а для того, щоб дати можливість в нормальному режимі існувати тим інституціям, які безпосередньо захищають наше здоров'я, захищають нас всіх від коронавірусу, то було прийнято рішення головами фракцій, що збираємося на протязі 3 днів на сесію і обговоримо ті нагальні питання, які зараз треба. Ми провели декілька нарад. Одна із досить важливих нарад із сільськими головами, де були запрошені і представники Держпродспоживслужби, де були запрошені представники Хуської філії лабораторного центру, де були запрошені керівники первинної медико-санітарної ланки і керівник
лікарні імені Остапа Петровича Віцинського. Тому була доведена до сільських голів та інформація, яка зараз є. Була не тільки інформація доведена, але й був і доведений чіткий алгоритм дій, що треба робити сільським головам, секретарям сільських рад для того, щоб на території свого населеного пункту прийняти то чи інше рішення. Це рішення повинно бути направлено на захист їхніх мешканців. За пропозиціями депутатів були виділені додаткові кошти з районного бюджету для підтримки медиків та покращення умов інфекційного відділення. Прийнято ряд рішень, ряд звернень до органів місцевого самоврядування, сільської та селищної рад з тим, щоб належним чином інформувати громадськість, з тим, щоб ще раз наголосити громадськості на необхідності самоізоляції, особливо тої категорії громадян, яка приїжджає із-за кордону. Окрім цього, вирішено в авральному режимі ряд питань щодо фінансування, додаткового фінансування наших медичних закладів. Це стосується комунального некомерційного підприємства «Хуський центр первинної медико-санітарної допомоги», а також «Хуська центральна районна лікарня імені Вицинського Остапа Петровича» і так само «Хуської філії лабораторного центру». Депутатами забезпечено відповідні фінансування на закупівлю необхідних медичних засобів. Це стосується захисних засобів, це стосується дезінфікуючих засобів, це стосується покращення матеріально-технічної бази, зокрема інфекційного відділення Хуської центральної районної лікарні. Така оперативність, на думку районних депутатів, є принципово важливим елементом протидії розповсюдженню COVID-19. Ще вчора соцмережі були переповнені дописами обурених мукачівців щодо недоцільності запроваджених превентивних заходів у місті над Латорицею, які, за їхніми словами, працюють не на захист населення від інфікування COVID-19, а навпаки, ще більше наражають їх на небезпеку. Які ж саме обмеження викликали шквал обурень місцевих жителів? Чи дотримуються вони карантинних заходів відповідно до нового розпорядження Кабміну? Та чи поменшало люду на вулицях? Дізнаєтесь за мить. Суворі карантинні заходи протягом останніх днів впроваджували в нашій країні. 17 березня в Україні закрили заклади харчування, торгові центри, перукарні, розважальні заклади. А мукачівцям днями стало відомо, що в місті скоротять кількість рейсів та маршрутів міського сполучення з превентивною метою. Ця новина викликала шквал обурень у місцевих жителів. Цитую коментарі до відповідного допису від 16 березня у одній із соцмереж. А де логіка? Чим рідше їздять, тим більше людей буде в автобусі. Чим менше рейсів, тим більше товкучка. Пізніше стало відомо, що автобуси міського сполучення все ж курсуватимуть у звичайному режимі, аби не провокувати утворення великих скупчень людей. До того ж, з 18 березня, відповідно до рішення Кабміну, вводяться обмеження на кількість пасажирів в громадському транспорті. В одному вагоні до 10 чоловік. Ми вирішили з'ясувати, чи дотримуються цих обмежень мукачівські водії. Чи дотримуєтеся ви, щоб перевозити максимум 10 людей за один підхід? Не просилися люди більше, щоб сідати більше? Більше не є. Більше не є? Є, троє сідали. Тобто можете сказати, що менше вже людей по Мукачеву ходять, так? Да? Не є. А якщо все ж таки ви були, то що ви б казали, що не можна? Не можна. Більше не сідати. Як бачимо, міські автобуси не переповнені і здебільшого водії дотримуються обмежень. Та, на жаль, не всі. Ось автобус рейсу номер 4-1 переповнений пасажирами вщент. Також днями мережу облетіли світлини, на яких зафіксовані довгі черги мукачівців при входах до банків та продуктових магазинів. Станом на ранок 18 березня ситуація в місті не сильно змінилася. Скажіть, чи боїтеся ви коронавірусу чи ні? Як ставитесь? Ні, не боюся. Що боятися? Ну, а взагалі яких профілактичних заходів дотримуєтеся? Як? На відстані стоїмо. Та через те й питаємо, бо бачимо, що не стоїте, треба витримати відстань 1 метр. Стоїмо. Боїтеся ви коронавірусу? Я на вірусу, пенсію що чекаю. А вірусу не боїтеся? Як не боїтеся? Всі боїться. А от при вході до зеленого ринку, що у Мукачеві, вже немає натовпу. Тут адміністрація торгового закладу суворо стежить за пропуском до приміщення краян. Скільки виходить, що заходить? Ага, тобто не 10? Ні, 10, по 10. Бачимо, на дверях центрального входу до ринку зазначено, що роботу торгового закладу на час карантину продовжено до 17:00. При цьому бокові входи до приміщення ринку зачинені. Щодо базару «Просто неба», то тут також все під контролем.
ласка, по скільки людей ви взагалі впускаєте за один підхід? Скільки виходить, стільки запускаємо. Скільки виходить? 2 чоловіки. 3. 3. 3. А самі люди, що приходять, вони обурені, сперечаються, чому їх не пускають, чи вони навпаки знають? Ну так, вони знають, ну обурюються, ну ми, я їм кажу, не то не нас зависить. То є таке розпорядження у нас, я написав, будьте добрі, вибачте за незручності. Є всякі люди. Хочеться додати, що приємним здивуванням стало те, що адміністрація ринку, за словами одного з працівників, забезпечує безкоштовними захисними масками покупців-пенсіонерів та людей, які собі не можуть цього дозволити. І на сам кінець зазначимо, сьогодні в Мукачеві в рази менше людей на вулицях міста. Схоже на те, що карантинні заходи і справді працюють. Днями в Мукачівському міськрайонному суді пройшло чергове засідання у справі вбивства Михайла Глеби. Обвинуваченому вже оголосили вирок 15 років ув'язнення. Проте і сторона захисту обвинуваченого, і потерпіла з таким рішенням не згідні. І скерували свої скарги до апеляційної інстанції. На якій стадії справа зараз – у сюжеті Каріни Реген. Вже 2 роки триває розгляд справи у вбивстві мукачівця Михайла Глеби. Обвинуваченому у вбивстві юнака минулого року винесли вирок у вигляді довічного ув'язнення. Тоді його адвокати подали на апеляцію. Справу розглядали у Львівському апеляційному суді і рішенням колегії направили на повторний розгляд у Мукачівський міськрайонний суд. Вирок Мукачівського міськрайонного суду Закарпатської області від 9 листопада 2018 року відносно Бішка Едгара Андрійовича скасувати. Призначити новий судовий розгляд кримінального провадження судді першої інстанції. Під час повторного розгляду справи нова колегія суддів, ще раз дослідивши всі матеріали справи, винесла вирок обвинуваченому 15 років позбавлення волі. Бішка Едгара Андрійовича визнати винним у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України, та призначити йому покарання у виді 15 років позбавлення волі. Строк відбування покарання Бішку Едгару Андрійовичу відчислювати з 6 січня 2018 року. Проте таким рішенням залишились незадоволені і потерпіла, і обвинувачений. Вони направили апеляційні скарги. І вчора у Мукачівському міськрайонному суді у форматі відеоконференції відбулося засідання за участі потерпілої, обвинуваченого, їх представників, прокурора та суддів Львівського апеляційного суду. Апеляційні скарги на вирок Мукачівського міськрайонного суду написали прокурор, написали ми, представники Глеби, адвокат Глагола і адвокат Бухтояров. Також я почув, що апеляційна скарга була адвокатів. Сторона потерпілої надали клопотання про відвід до суддів, мотивуючи це тим, що минулого разу при розгляді апеляційної скарги була присутня та ж сама колегія. І на їхню думку, ставлення цих суддів до справи може бути упередженим. Ваша честь, дана колегія суддів розглядала вже дану справу, де виносила ухвалу, якою скасовувала вирок перший Мукачівського міськрайонного суду. Так, у колеги суді склалося вже продраження справи, є суб'єктивна своя думка на рахунок цієї справи. Я вважаю, що повторення вже справи буде проведене з упередженістю вашої. Колегія, порадившись, ухвалила рішення. Колегія суді постановила клопотання представника потерпілого Глеба адвоката Бухтоярова про відвід колеги суді в складі головуючого судді Гуцула судді Гончарук Партика задоволити. Відвести судді Гуцула, Гончарук та Партику від розгляду кримінального провадження стосовно Бішка Едгара Андрійовича. Обвинувачений за пунктом 4 статті 115 КК України. Дана справа, а саме ці апеляційні скарги, вони знову мають пройти всю процедуру, як призначення справи перший раз. Тобто знову направляється до канцелярії суду, так званий обіг справи, тобто розподіл справ автоматизований, подати його знову ж таки. І даний автоматизований розподіл справ визначить іншу колегію суддів, яка прийме справу до себе і потім знову призначить. І лише тоді буде відомо, коли буде призначене слухання по даних апеляційних скаргах. Підозрюваному у вбивстві Катерини Гандзюк Левіну обрали запобіжний захід. Суд відправив його під варту до 2 квітня. Що відомо про роль Левіна в справі Гандзюк? Він працював помічником депутата облради Миколи Ставицького, а також радником голови облради Владислава Мангера. На Херсонщині був кримінальним авторитетом. Виїхав з України невдовзі після нападу на Гандзюк у 2018-му. Журналістам вдалося отримати відео, на якому Левін розповідає, що нібито заступник голови Херсонської ОДА Рещук просив його якось покарати Катерину Гандзюк. Сам Левін наполягає, що не причетний до вбивства дівчини, але не заперечує зустрічі з іншими
фігурантами справи Ігорем Павловським і Сергієм Торбіним. Нагадаємо, 31 липня 2018 року невідомі напали на громадську активістку та радницю мера Херсона Катерину Гандзюк. Її облили сірчаною кислотою. Жінка зазнала 30% опіків тіла і потрапила до лікарні. Медики кілька місяців рятували Гандзюк, провели низку операцій. Проте 4 листопада 2018 року активістка померла в лікарні. Відсьогодні на Закарпатті припиняється міжміське та міжобласне автобусне сполучення. Про це напередодні заявив виконуючий обов'язки голови Закарпатської ОДА Олексій Гетьманенко. Зі слів Гетьманенка, перевезення припиняються з 12-ї години. На дорогах чергуватимуть патрулі, які стежитимуть за ситуацією. Щодо пасажирських перевезень в Мукачеві, то зі слів директора МКП «Мукачів» Пастранс Олександра Бідзілі, міські автобуси виконуватимуть рейси у звичному режимі, але не перевозитимуть більше 10 пасажирів одночасно. З вишивкою, принтами та навіть стразами. Як українські виробники масок наживаються на пандемії? З поширенням коронавірусу COVID-19 в Україні на полицях аптек одразу поменшало медичних масок, антисептиків та рукавичок. Якщо вони і з'являються в аптеках, то часто лише зранку і їх одразу великою кількістю розкуповують відвідувачі. Тому у мережі з'явилось чимало добровольців, які за символічну ціну і не дуже пропонують у них придбати гламурні та просто миловидні маски. Ситуацією з коронавірусом, як у світі, так і в Україні, зокрема, зручно скористались локальні бренди та окремі хендмейд-майстри. Ті, що виготовляють все своїми руками. В соціальних мережах можна все частіше побачити, як виробники ставлять на рекламу свою продукцію під красивою обгорткою, посилаючись на пандемію. Серед введених за ключовим словом маски у мережі виринають найрізноманітніші зразки медичних масок, як класичних, респіраторних та одноразових хірургічних, так і з різними вкрапленнями фантазії виробників, з оригінальними принтами, блискітками, разами, вишитими орнаментами та іншим. Але покупці часто не розуміють, для чого вони їм, та чи взагалі вони захищають від інфекційних захворювань. Щоб бути в тренді, як кажуть деякі користувачі соціальних мереж, придбати, звісно, можна. Але чи збережуть вони вас від інфекційних захворювань – не факт. Адже носіння маски не є гарантованою перешкодою для інфекцій і повинно поєднуватися з іншими заходами профілактики, включаючи гігієну рук та органів дихання і уникнення тісних контактів шляхом підтримки відстані не менше 1 метра між собою і іншими людьми, наголошують у ВОЗ. Сьогодні було озвучено рішення у справі скасування екологічного висновку по спорудженню ВЕС на полонині Боржава. Суд задовольнив позов і скасував висновок Закарпатської ОДА. Нагадаємо, в березні 2019 року Департамент екології та природних ресурсів Закарпатської ОДА надав висновок про те, що вітрові електростанції не повпливають на екосистему регіону. Натомість захисники Боржави доводили, що будь-яка будівельна діяльність на території полонини Боржава матиме негативний вплив на стан ґрунтів, посилення ерозійних процесів, що призведе до погіршення умов проходження паводків і спричинить негативний вплив на стан поверхневих вод. Також наголошувалось на тому, що реалізація такого проєкту не лише завдасть непоправної шкоди природі, але й зробить неможливим розвиток туризму і багатьох видів спорту. Серед них і кілька національних видів, для яких полонина Боржава має ключове значення. Це призведе до погіршення соціально-економічних умов в регіоні, значною мірою пов'язаних з розвитком галузі туризму і рекреації. Окрім скасування висновків ОДА, захисники Боржави вимагали притягнути до відповідальності всіх причетних до просування цього проєкту посадових осіб. На Закарпатті через спалювання сухої трави згорів будинок. Пожежа сталася на Великоберезнянщині в селі Малий Березний. Невідомі підпалили сухостій, і вогонь підібрався до будинку, в якому на момент займання ніхто, на щастя, не проживав. На місце події прибули рятувальники, які не дали полум'ю перекинутися на навіс дровами. Вогонь знищив перекриття та покриття будинку. Як повідомили в ДСНС, всього лише за один день рятувальники виїжджали 6 разів на гасіння вогню після підпалів сухостою. Кожен сторічний ювілей є гордістю області, району, міста чи села. В кожного довгожителя своя історія, свої секрети довголіття. Днями свій 100-й день народження відзначила жителька села Верхній Коропець Ілона Говуші. Завітали на поважний ювілей і журналісти М-студіо.
Днями Закарпаття поповнилося ще однією сторічною ювіляркою. Ілона Юріївна Говиш із села Верхній Коропець святкувала свій 100-й день народження. Довгожителька, як зазначили правнучки, любить спокій і сімейне оточення. І з нами говорити не схотіла. Тому трохи про її життя розповіли рідні. Кажуть, пані Ілоні, не позаздриш. Життя в жінки було важке. Бабця пережила своїх 4 синів. Вона і Голодомор пережила, і війну, і в неї було 5 дітей, і виховувати їх звичайно було важко. Бабуся мала 5 дітей, на жаль, уже 4 з них померли, лишилася тільки молодша донька. Вона наразі працює за кордоном. Дуже вдячні, що вона дожила до тих років. Ну, нелегкі були часи, але, дав Бог дарував життя. Щодо характеру бабусі, то, кажуть рідні, була суворою, але об'єктивною. Гадають, стальний характер став запорукою довгого життя. Секретом бабусиного довголіття є стальний характер. Вона ніколи не сприймала все близько до серця, була завжди доброзичливою, привітною, завжди допомагала людям. По характеру була строгенька. Я думаю, що це, напевно, її, бо вона в собі емоцій не зберігала. Вона зразу сказала, подобається, не подобається їй. Була великим командирем, завжди любила, щоб було тільки по її. Мама нас з батьком лишала на бабусю, коли йшли на роботу, вона за нами доглядала, тепер прийшла наша очередь уже. Також секрет довголіття вбачають у працелюбності жінки. За словами невістки, пані Ілона поралася на городі до 95 років. Трудилася до 95 років, вона могла ще копати в городі все і себе ухажувати. Здоров'я, спорт для баби, всі сміялися в селі, що вона, що ярке косить, як кажуть, але це було реально. Це 95 років, вона ще серпом ходила по селі. Привітати бабусю зі святом прийшли рідні, односельчани та представники влади. Від імені нардепа України Василя Петьовки побажав міцного здоров'я і благополуччя ювілярці його помічник Михайло Штивко і вручив цінні подарунки. Шановна Ілона Юріївна, дозвольте мені від імені народного депутата України Василя Васильовича Петьовки привітати вас з вашим ювілеєм, побажати вам, щоб ви були здорові, щасливі, миру, добра, благополуччя у вашій домівці, радості від рідних, від близьких і всього найкращого вам. І ми долучаємося до привітань і бажаємо Ілоні Юріївні Говиші здоров'я, гарного настрою, бадьорості духу та родинного тепла. Таким було останнє повідомлення на сьогодні. А що на вас чекає у часі четверга? Дивіться далі. Засідали сесія міської ради. Новий адмінподіл. Відстояти район. Наразі у мене все. Насамкінець закликаю підписатися на наші сторінки в соцмережах. Посилання можете побачити внизу екрану. Бажаю гарного вечора. На все добре.